Вітаю, новини сьогоднішнього дня у вістях ТТБ. Коротко про головне. В Україні стартувала реалізація національного проєкту LNG-термінал в Одеському порту «Південний». Завтра розпочинається Різдвяний піст. Як і Великодній, він належить до найдовших у році і триває 40 днів. Новий сорт дуба вивели наші лісівники і селекціонери. Його назвали «Тернопільський». Україна активно співпрацюватиме з Об'єднаними Арабськими Еміратами. У рамках офіційного візиту глави української держави підписано низку двосторонніх документів. Зокрема, щодо надання взаємної правової допомоги та про співпрацю в авіаційній та освітній галузях. На думку Віктора Януковича, Об'єднані Арабські Емірати для України є важливим партнером у розвитку торговельно-економічних відносин на Сході. Церемонія підписання українсько-еміратських документів відбулася в арабському місті Абу-Дабі. У рамках офіційного візиту глави української держави до Об'єднаних Арабських Еміратів сторони відтепер співпрацюватимуть у сфері правової міждержавної допомоги, а також в авіаційній та освітній галузях. Крім того, представники обох країн підписали окремий договір про видачу правопорушників, які намагаються ухилитися від відповідальності за вчинені злочини і перебувають на території однієї з держав. Глава української держави наголошує, країнам необхідно і надалі розвивати двосторонні відносини в інших галузях. Обговорення питань перспективних, на наш погляд, галузях наших двосторонніх стосунків – це військово-промислова галузь, це агропромисловий комплекс, це енергетика, космічна галузь і сфера високих технологій. В цьому році ми маємо збільшення товарообігу з Арабськими Еміратами, і дуже важливо, що ця динаміка, вона збільшується. Нова міжурядова угода про повітряне сполучення дозволить здійснювати регулярні авіаперевезення між Україною та Еміратами. Зокрема, визначить порядок регулювання міжнародних польотів. Віктор Янукович розповів, що під час переговорів сторони торкнулися питань енергетичної співпраці. Зокрема, Україну зацікавила східна технологія щодо відновлювальних джерел енергії. Арабські Емірати мають величезну можливість і інтерес для залучення відновлювальних джерел енергії, для залучення нових технологій. Україна сьогодні запропонувала і будівництво сонячних електростанцій під ключ, і вітроелектростанцій. Ми вважаємо, що у нас є тут велика перспектива. Також країни співпрацюватимуть в освітній галузі. Представники профільних міністерств домовились про обмін науковою інформацією та навчальними програмами. А меморандум про взаємодію у галузі фізичної культури і спорту дасть можливість неурядовим спортивним організаціям, клубам та федераціям спільно працювати над створенням ефективних державних програм як в Україні, так і в Арабських Еміратах. В Україні стартувала реалізація національного проєкту LNG-термінал в Одеському порту «Південний». Розпочали із будівництва газопроводу довжиною 65 кілометрів для з'єднання газотранспортної системи з майбутнім терміналом. Під час урочистої церемонії підписано ряд двосторонніх документів про інвестування проєкту. У режимі відеоконференції за стартом будівництва спостерігав прем'єр Микола Азаров. Проєкт LNG-терміналу реалізовуватиметься у кілька етапів. Спочатку побудують плавучу установку для зберігання та регасифікації потужністю до 5 мільярдів кубометрів на рік. Згодом – наземний термінал із двома резервуарами. Третій етап – створення резервуару і додаткового обладнання, необхідного для доведення потужності термінала до 10 мільярдів кубів. Це дозволить підключити установку до ГТС та збудувати гілку газопроводу. Перший стик цього газопроводу почали зварювати в онлайн-режимі. Начальнику будівельного управління номер 2, прошу розпочати роботи по зварюванню першого стику газопроводу. Зварювання роботи розпочати. Обсяг резервуарів терміналу дозволить зберігати 540 тисяч кубічних метрів скрапленого газу. Передбачається, що його будуть доставляти з Алжиру, Лівії, Єгипту, Катару та Азербайджану. За словами глави уряду, проект дозволить Україні стати енергетично незалежною державою. Термінал будет способен принимать
такі об'єми газу, при яких ми станемо самостійними гравцями на енергетичному ринку. Це надзвичайно важливо в цій обстановці. Питання вибору альтернативи. Коли ви маєте альтернативу, ви завжди маєте кращу ціну, тому що працює ринок. Коли ви не маєте альтернативи, ви маєте залежність енергетичну, а отже політичну залежність. Тому це питання ціни енергетичної незалежності України. Загальна довжина газопроводу складе 65 кілометрів, а вартість будівництва майже 900 мільйонів євро. Реалізувати проект планують за 5 років, а фінансуватимуть будівництво терміналу на умовах державно-приватного партнерства. Прем'єр наголосив на значущості проекту. Цей крупний інвестиційний проект реалізується в умовах економічного кризису світового. І це говорить ще раз об інвестиційній привлекательності нашої країни, о том доверии, которое инвесторы испытывают к нашей политике, к нашему государству. Інвесторами терміналу вже виступила низка іноземних компаній. Зокрема, угоди про співробітництво із Україною вже підписали приватні підприємства Сполучених Штатів та Іспанії. До 15 травня на проїзд у міжміському та приміському транспорті діють пільги для окремих категорій населення. Хто має право на безкоштовне користування перевезенням і для кого діють знижки, дивіться у наступному сюжеті. У приміському транспорті, тобто протяжність перевезення якого не перевищує 50 кілометрів, право безкоштовного проїзду мають. Ветерани війни, а саме інваліди війни, учасники бойових дій, учасники війни, особи, на яких поширюється статус ветеран війни. Пенсіонери за віком – це ветерани праці, діти війни. Далі – ветерани військової служби та внутрішніх справ. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Ну, герої соціалістичної праці України, Радянського Союзу. Учасники ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС першої та другої категорії. Також пільгами у приміському транспорті користуються інваліди загального захворювання всіх груп і особи, які супроводжують інваліда першої групи, реабілітовані діти-сироти і ті, які залишилися без батьківського піклування, учні сільської місцевості, діти з багатодітних сімей, діти учасників бойових дій до 23 років, які навчаються на стаціонарній формі. Безкоштовний проїзд у міжміському транспорті, протяжність перевезення якого більше 50 кілометрів, дозволено таким категоріям населення. Хто має право безкоштовного проїзду? Ветерани Великої Вітчизняної війни, інваліди війни та супроводжуюча особа інвалідів війни першої групи. Учасники ліквідації наслідків катастрофи на Чорнобильській АЕС. Учні в сільській місцевості, діти з багатодітних сімей, діти учасників бойових дій, які загинули. З 1 жовтня до 15 травня діє 50% знижка на вартість проїзду для інвалідів всіх груп загального захворювання та осіб, які супроводжують інваліда загального захворювання першої групи. 25% знижка для дітей віком від 6 до 14 років. Жителі області кажуть, пільги – річ добра, та скористатися ними вдається не завжди. Та де беру? Хто там бере? Навіть слухати не хоче. Їхала, от я живу в селі. І що мені з того, що я маю пільги? Я дитина війни, я повинна їхати все. І в ціло. Хіба бо як поїду в Тернопіль, то ту беруть. А в селі, туди в Овчорткові, навіть ніхто слухати не хоче. Виганяють з автобуса, як пса. А якщо їдете з села до Тернополя, то по пільгах чи ні? Ні, плачу кожен раз. Ні, ні разу ніхто навіть слухати не хоче. Каже, ми такого не маємо, у нас такого немає закону. Краще б ті гроші зараховували до пенсії. Я користуюсь пільгою, зараз я маю білет по пільгах. Я репресований, маю учасника війни. І мені дають білет безплатно. А де берете цей білет, куди йдете? В касу йду. Касу, там, де каса працює цілодобово. О, я маю білет, вам можу показати зараз. Коли заходите в автобус і показуєте водію цей білет, як реагує водій? Він погано реагує, бо він хоче грошей. А там є обозначено, скільки чоловік він має брати. 2 чоловіки. Все, а я приходжу скоріше, беру білет, йду на ринок, де мені треба, і все. Чи користуєтеся пільгами на проїзд? І чи дозволяють водії їздити по цих пільгах? Так. Дозволяють. Я маю інвалідність, але маю
тому що я вже на пенсії пенсіонер. Ну, якщо по три чоловіка на автобус беруть, як я попадаю в ту чергу, то туди їду безплатно. А так плачу. Коли ви в маршрутці їдете, пільговики заходять, як водії до них ставляться? Чи дозволяють їхати по пільгу? Дозволяють, ну це залежить від водія. От, якщо ж, знаєте, це водій такий є, я часом знервований, що так, що це. А так, більшість дозволяють і все, і відносяться яка по-людськи. Водії міжміського та приміського транспорту запевняють, пільговиків везуть безкоштовно, якщо в автобусі їх не більше трьох. В межах трьох беремо пільговиків, а перевозимо, в касу беруть білети, пільгові нульові, і перевозимо так з пільговиками. І пенсійні теж беруть за півціни. Та що, хто має пенсійне посвідчення, що інвалід, типа. То за півціни беремо, а так беремо три пасажири. Є в автобусі якісь місця спеціально відведені для пільговиків, так? Ні, місця вказані в білетах. Новий сорт дуба вивели наші лісівники і селекціонери. Його назвали Тернопільський, і зараз він перебуває на реєстрації в лісонасіннєвій інспекції. На Тернопільщині дуб вважається основним деревом лісових масивів і займає 98% площі, відведених під цю культуру. А створення нового сорту дуба – робота лісівників не одного десятиліття, каже перший заступник начальника Тернопільського обласного управління лісомисливського господарства Ігор Гуменюк. Двогектарну експериментальну ділянку клонової плантації дуба звичайного заклали у 1982 році в Білецькому лісництві на Чортківщині. У 80-х роках на базі Чортківського лісового господарства була закладена клонова плантація дуба звичайного, де були зібрані насіння з плюсових дерев Тернопільщини, а також сусідніх дерев, сусідніх областей. Вони ці насіння були саджанці, черенки з цих дерев були привиті на наших саджанцях в Білецькому лісництві і на площі 8,6 гектара закладена клонова плантація дуба звичайного. Одержавши насіння, перше насіння цієї клонової плантації, були висаджені випробовані культури, які на даний час вже мають понад 20 років, і дослідження, за яким проводять науковці, як науковці селекціонери, науковці генетики як Тернопільщини, так і Харківського інституту лісового господарства. Дуб, висаджений на цій ділянці, вже привитий, має низьку крону і призначений для заготівлі жолудів. Задля того, щоб перевірити спадкові властивості кожного клона, закладали ці експериментальні культури. А це 15-річна двогектарна площа дуба звичайного, яку приїжджають досліджувати науковці. Більш пристосований до саме клімату області, більш може стійкий до цих пізніх весняних заморозків, які в нашій області присутні, а також легше переносить зимовий період, характерний для області, для того, і також дає кращі параметри росту і продуктивності, що дозволить сформувати і одержати більше продуктивні насадження в майбутньому. Лісівники горді, що їхньою працею користуватимуться покоління через 100-120 років. Тобто випробувальна робота по дубу звичайному тільки розпочинається. Зареєстровані тільки сорти, по-моєму, сосни звичайної, а дуба немає. Це, напевно, буде дуб тернопільський, сорт тернопільський буде одним з перших в Україні. Ще 10 років тому у кожному районному центрі нашої області працювали еколого-натуралістичні центри учнівської молоді. Тепер на Тернопільщині їх всього 8. Наша знімальна група побувала у Зборівському районному центрі еколого-натуралістичної творчості, що у Залістях. Про живі інтереси сучасних школярів дивіться далі. Тут із задоволенням займаються після уроків 315 учнів навколишніх сіл. Центр пропонує для юних зборівчан майже два десятки гуртків, де можна навчитись не тільки екологічній освіті та культурі, а й правильно доглядати за рослинами і тваринами, що тут мешкають. Отже, реалізуватися у його стінах може кожен. Гуртки – це йдуть краєзнавчого напрямку, також народного художньої творчості, історико-краєзнавчого, де є гурточок орнітології і гурточок фітодизайну, де діти вивчають рослини і рослинний світ. Орнітологія – це пташки, вивчають флору, фауну. Гурточки в нас проводяться не тільки на базі районного центру, а також і в школах району. Це такі школи, як Ренівська загальноосвітня школа восьмирічна, Залозецька, ГАІ Ростоцький, Чистобади, Біологолови, ГАІ за Рудою і багато інших.
інших шкіл. Директор навчального закладу Наталя Семенович дуже задоволена тим, що, незважаючи на різні труднощі, благородну справу юнатів центру є кому продовжувати. Переконана, сучасний юний натураліст повинен бути патріотом своєї батьківщини та свого краю, бути особистістю, що сформована людиною та природою, та мати активну громадську позицію. Для креативнішого навчання педагогічний колектив Зборівського районного центру еколого-натуралістичної творчості співпрацює із молодіжними громадськими організаціями та організаціями, які мають міжнародне значення. Протягом літнього періоду представники корпусу миру проводять у нас літні таборування. І ціле літо на території нашого навчального закладу відбувається табір, в якому участь беруть дітки навіть з інших областей України. Це є Феодосія, Донецьк, Дніпропетровськ, Ужгород, майже вся Україна по 2-3 чоловіки. Були би раді бачити також більше трошки дітей нашого Зборівського району. Є у гуртківців багато цікавих колекцій, створених власноруч, та з-поміж усіх вирізняються ляльки-мотанки. Як розповідає керівник гуртків Леся Нечко, їх зробили за особливими традиціями предків. Однак нещодавно учні розпочали самі виготовляти старовинний український оберіг. Пані Леся продемонструвала виготовлення ляльок із тканини та лікарських рослин. Усі ці культури виростили на навчально-дослідній ділянці. Долучилися до цього і гуртківці. Діти в давнину гралися, їхні матері виготовляли ляльки-мотанки. Чому мотанки? Тому що їх без нитки і без голки, без ножниць виготовляли. Тканина тільки рвалася, і тільки все змотувалося і зв'язувалося. Вона була певним оберегом для дитини, дитинка нею спала, вона наповнялася певною енергетикою маминою, маминих рук. І передавалося оце тепло, ця енергетика від матері до дитини. І в голівку лялечки нашої матері накладали зілля сушене, яке вони самі збирали, яке вони самі заготовляли. Це обов'язково мала бути м'ята, це обов'язково мала бути меліса, чебрець, коріння валеріани. Тому що ці всі трави, вони заспокійливі, вони діяли на тинку заспокійливо. Дитина від цього спокійно спала, їй клали під подушку ту лялечку. Особливість навчального закладу – його розташування. Адже старовинна будівля розміщена між Залозецьким замком 16 століття та костелом Святого Антонія. Так, поряд із еколого-натуралістичною діяльністю для дітей живе історія. У Тернополі пройшов 21-й відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті тренера Богдана Сібайла, приурочений 65-й річниці заснування Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, де працював наставник. Деталі у сюжеті. Відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби імені Богдана Сібайла щорічно збирає молодих борців. Помірятися силою приїжджають з Молдови, Білорусі та Росії. А наступного року організатори хочуть залучити спортсменів з країн Європейського Союзу. Цей турнір започаткували друзі та колеги та учні батька в 1991 році після загибелі трагічної Богдана Сібайла у автокатастрофі в Польщі. Перший турнір пройшов у 1992 році. За підтримки всіх його друзів, учнів, спонсорів. Богдан Сібайло був тренером з вільної боротьби та фанатом спорту. За свою наставницьку діяльність виховав не одного чемпіона. Я був маленький, як батько загинув, але, звісно, я борець, займався збитися боротьбою. І їздив з татом і на змагання, і на табори різні спортивні. Ось, і батько, дійсно, батько був, як ти кажу, тренер від Бога, і це зараз підтверджує ці змагання, які проходять, усі, які пам'ятають пам'ять тата. Він був одним з тренером збірної України на той час і виховував молоде покоління в дусі спорту. Щорічно турнір допомагають організовувати друзі та колеги Богдана Сібайла. Не залишається осторонь громадські організації. Наше завдання – молодь витягнути з вулиці і привезти в такі заклади, в зали, щоб молодь більш активно займалася спортом. Адже зараз в молоді трошки інші ідеали. А завдання нашої організації – проводити і допомагати проводити в такі турніри, коли молодь активна і чимось реально займається, чимось корисним. Не один організатор, тому що таке дійство організувати на даний час дуже тяжко. Бюджет турніру складає більше 100 тисяч гривень. Тобто, тому це
фактично так само потрішки по своїй крапельці вклали управління міські обласні управління спорту, так само Національний олімпійський комітет долучився до заходу. Ну і велику так само вклад склала Асоціація спортивної боротьби України Тернопільської осередок, де головує Андрій Вербінський. Ігор Дух, заслужений тренер України, був другом Богдана Стібайла. Своїх вихованців на змагання привозить щороку. Каже, це великий досвід та можливість показати, чого навчилися під час тренувань. Головне не перемога, вважає тренер. Якщо будуть навики, то перемога буде завжди. Богдана Стібайла я знав, що як був спортсменом. Це була хороша людина і великий тренер. За часів Радянського Союзу він проводив велику роботу, в нього був чемпіон Союзу Богдан Поляк. Їй набагато було складніше, багато було вищої конкуренції. Зараз, коли окрема держава, вона десь трошечки легше може готувати тим спортсменам, але ми вже не в такій кухні і трошки самостійні, зовсім по-іншому воно виглядає. Ці змагання я стараюсь не пропускати, тому що воно рядом, недалеко, діти мають приїжджати, змагатися на базі змагальної практики. Олександр Пашечкін участь у турнірі брав уперше, та це не завадило спортсмену виграти два поєдинки і пройти у фінал. Я займаюся вже 5 років, вибрав цей спорт, тому що мене привів на нього батько. І відтоді я його полюбив, вже доволі довго займаюся. Які досягнення в тебе? Я чемпіон України. Недавно виграв Україну. Та все, і багато різних інших турнірів. На цьому турнірі береш участь вперше чи вже змагався? Задоволеними турніром залишилися вихованці з Бараської школи та борці із Тернополя, які посіли призові місця на меморіалі Стібайла. Це Валерій Рибін, Віктор Городницький, Тарас Мисків. Саме вони сформують основу майбутньої збірної Тернопільської області, переконані тренери. Завтра розпочинається Різдвяний піст. Як і Великодні, він належить до найдовших у році і триває 40 днів, аж до свята Різдва Христового. Називається цей піст Пилипівкою, тому що починається після дня апостола Пилипа. Більше у сюжеті. Головна ідея посту полягає у поєднанні фізичного посту з духовним. По закінченні його православні святкують Різдво Христове. Звідси й назва – Різдвяний піст. Піст полегшується для тих, хто хворіє або працює на важких роботах – вагітних, годує грудних дітей. Під час посту заборонено завершувати лише вінчання. Хрещення проводять незалежно від того, є піст чи його немає. Різдвяний піст має іншу назву – Пилипів піст. Ця назва походить від свята святого апостола Пилипа, яке припадає на 27 листопада – останній день, коли їдять скромну їжу перед постом. Апостол Пилип уславився проповіді Слова Божого та чисельними випадками зцілення людей. Цей різдвяний піст триває 40 днів. Другою його назвою є ще назва Филипів піст. Чому саме? Бо саме в сьогоднішній день, за день до початку Різдвяного посту, церква згадує пам'ять святого апостола Филипа. Як цей піст проводити, наскільки він є строгий? Звичайно, що кожен піст є сам по собі строгим, це є піст. Але оскільки це не є великий піст, тут нема такого великої кількості поклонів, колінопреклонних молінь і такого іншого. Але кожен християнин у час періоду цього посту повинен обмежувати себе у споживанні м'ясних страв, молочних, яєчних, сирних, усього іншого. А для мене піст то не є, типу там не їсти м'ясо чи щось таке. Я стараюся собі просто кожного посту щось таке постановити, типу там, ну, цього разу я постараюсь не слухати музики, так? Тому що там, ну, стараюсь більш так, якби дотриматися той час, краще там почитаю Біблію. Духовно навіть постати, так? Ну, стараюся. Ну, тобто це дуже важко, звичайно, що тому що я, ну, якби не є така людина, яка з дитинства там привчилася до цього, та, але стараюся та духовно трошки досконалюватися, та. Ну, в час посту, власне, то є для мене таке духовне більш досконалення, більше роздумувати про щось таке духовне більше. Не дотримуй, знаєте чого? Чому? Тому що релігія говорить, кому хто больний і кому за 60 в возрості, то пісту можна не придержуватися. Тобто і все. Вам дозволяється? Мені дозволяється. Різдвяний піст встановлений для того, щоб ми до Різдва Христового очистили себе покаянням, молитвою і постом, щоб з чистим серцем могли благовійно зустріти Сина Божого. Піст не мета, а засіб упокорити свою плоть і очиститися від гріхів.
Цьогорічна осінь була поблажливою, кажуть працівники обласного гідрометеоцентру. Температурні показники в останню декаду листопада навіть перевищували норму на 1-2 градуси, а інколи й 3 градуси. Та тепло тішитиме нас уже недовго. Коли чекати зими, дізнавалися наші кореспонденти. Найближчими днями домінуватиме ще по-справжньому осіння тепла погода з короткочасними дощами, туманами і поривчастим південним вітром, кажуть метеорологи. З 28 до 30 листопада вночі температура сягатиме від 2 до 7 градусів вище нуля, вдень від 7 до 12 градусів. А далі готуйте теплі шапки, рукавички і чоботи. До нас іде зима. Дасть про себе знати холодна пора року, яка годиться 1 грудня. 1 грудня ми очікуємо, що через території Західної України пройде холодний атмосферний фронт з північного заходу. Тому характер погоди зміниться. Очікуються невеликі опади, переважно у вигляді мокрого снігу, поривчастий західний вітер і зниження температурних показників. 1 грудня впродовж доби температура повітря становитиме від 1 морозу до 4 градусів тепла. І в наступні дні, з наступним кожним днем, температурні показники ще будуть знижуватися. І вночі вони очікується температура в межах від 1 до 6 морозу, подекуди до 8 морозу, в окремі дні навіть до 10 градусів морозу. Опади у цей період очікують у вигляді снігу та мокрого снігу. Така погода буде до кінця першої декади грудня. Як і прогнозувалося Українським гідрометцентром, зима очікується, як ми бачимо, фактично прогноз справджується, очікується по температурних показниках в межах кліматичної норми. Що дотримуватися тої тенденції, це означає, що цьогоріч в зимі, в грудні, в січні і особливо наприкінці січня, на початку лютого, будуть спостерігатися достатньо низькі температурні показники, наближені до, можливо, 25, навіть 30 градусів морозу. Проте також вони будуть чергуватися з достатньо тривалими періодами відлиги. Прогнозує Український гідрометцентр, березень цьогоріч повинен бути дещо теплішим за кліматичну норму. Це означає, що в нас буде достатньо різкий перехід від зими до весни. На цьому будьте здорові, до зустрічі в ефірі.